Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. Президент Росії Володимир Путін вчергове незаконно приїхав в окупований Севастополь. Як повідомляють місцеві окупаційні видання, сьогодні він взяв участь у заходах із нагоди Російського Дня народної єдності. Російський президент поклав квіти до меморіалу, присвяченому закінченню громадянської війни в Росії. Через приїзд Путіна у центральній частині Севастополя та в околицях Херсонеса виставили поліцейське оточення. На зупинках громадського транспорту та на перехрестях чергували патрулі. Тож для чого Путін відвідував окупований Крим та про що він говорив, а головне, для кого? Про все це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. З нами на зв'язку лідер, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Вітаю вас, пане Рифате. Добрий вечір. Перше моє запитання про відкриття цього пам'ятника щодо закінчення громадянської війни в Росії. Там же Путін сказав, що Крим та Севастополь назавжди з Росією. Звучить так трошки дивно, тому що якщо ми те, що називається громадянською війною в Росії, а це фактично війна, розв'язана більшовиками після перемоги в жовтневому перевороті, вона дійсно закінчилась в Криму, закінчилася кроваво, тому що величезна кількість людей полишали Крим. Після цього було повернення частини з них. Всі, хто мешкає в Криму, прекрасно знають місця розстрілів, всі ці яри, знову ж таки репресії, які почалися проти кримських татар, проти кримсько-татарської інтелігенції в 20-ті роки. Про що говорив Путін? При чому тут єдність? Дивіться, Путін не може час від часу не приїжджати до тимчасово окупованого Криму, бо як би Росія не намагалася, вже більше ніж за 7 років немає жодного просування, яке би якимсь чином давало би Кремлю надії на те, що колись світ визнає, чи буде змушений визнати оці всі спроби анексії Криму. Немає цього, і більш того, світ дуже чітко позиціонує це таким, що не буде цього ніколи. І Крим зараз як та валіза для Путіна, яку треба тримати в руках, але все важко і важко, але кинути не можна, бо тоді в нього все розпадеться. Це його приїзд так нахабний, порушення будь-яких міжнародних прав. Це є спроба демонструвати світові, нібито подальшу готовність Росії не сходити своїх позицій. Це виклик і для України, і для світового співтовариства. І хотілося б, щоб міжнародна спільнота вже нарешті з такими викликами з боку Росії, зокрема її правителя Путіна, вже припинила би. Український МЗС висловив ноту протесту щодо незаконного перебування Путіна на території окупованого Криму. І, зокрема, тут говориться про те, що якби Російська Федерація, держава-окупант, що, по-перше, вона має можливість продемонструвати справжню турботу про мешканців тимчасово окупованого Криму, звільнити людей, звільнити взагалі півострів від себе самої і докласти зусиль для політико-дипломатичного вирішення російсько-українського збройного конфлікту. Звучить це, дійсно, це звучить розумно, але чи є це сценарій звільнення Криму? Тому що ми бачимо, що кожен приїзд Путіна, він супроводжується все більшим підкресленням мілітаризації Криму. Так, і тому я вчора, коли середині своєму думав над цим, і те, що зараз ви запиталися, для нас, для кримських людей, і для вас, пані Ларисо, бо ви теж з Криму, для нас це є таке дуже больове питання, і ми намагаємося якимсь чином підштовхнути ті процеси, за якими ми вже бачили би наближення деокупації Криму,
І от в тій ситуації, коли Путін мені здається, з дуже такими великими ускладненнями вже для себе, для Росії, намагається демонструвати свою непохитність щодо Криму, дуже потрібно було б, щоб були відчутні поштовхи з боку міжнародної спільноти. Можливо, не одразу такі, на які зараз спільнота міжнародна не готова. Умовно кажучи, ембарго на російські енергоносії. Не готові, так давайте будемо готуватися. Але ж є такі кроки, які вже давно треба було би здійснювати. І я вчора свої розмірковування виніс на сторінку Фейсбуку свого і написав про те, що почніть хоча б з маленького уроку, перестаньте просто знатися з тим, який насправді є вбивцею, злодієм, крадієм. Він є вбивцею і крадієм, та і злодієм також. І вже почніть ставити Путіна в таке становище, коли він вже буде відчувати повну політичну і дипломатичну ізоляцію. З чогось треба починати. І тут наші дії українські мають бути вже більш, можливо, такими практичними і вимогливими до наших партнерів. Ще одна з таких цікавих новин щодо цього приїзду – це пан Лукашенко, самоназначений президент Білорусі, висловив такий певний смуток через те, що Путін не взяв його з собою в цю поїздку. Він, зокрема, сказав, що Володимир Володимирович мені все обіцяв, що із собою візьме до Криму, покаже новинки, цікавинки, а там багато що зроблено. Тобто ці речі, всі ці висловлювання від пана Лукашенка, дуже довгий час він робив вигляд, що, по-перше, Білорусь не визнала Крим російським. І от зараз ми бачимо, що щось міняється. На ваш погляд, чи варто очікувати, що Білорусь все ж таки доєднається до країн, які визнають окупацію Криму? І тоді, як бути з цим визнанням, враховуючи, що влада в Білорусі не є легітимною? Тут це може бути. Можливо, Росія вичавить з нього таку поведінку, бо все-таки тут треба визнавати, що після тих подій Білорусі, тобто після останніх виборів, які дійсно за результатами є абсолютно сфальсифікованими, і світ не визнає, більшість держав не визнають президента Лукашенка в якості президента Білорусі. І в цій ситуації Лукашенка став дуже вразливим з боку, вразливим перед Росією, перед Путіном. І Путін намагається це використовувати в повній мірі. Можливо, не всі зараз думають про те, що все-таки вони вже дуже достатньо просуваються на шляху створення вже не тільки такої декларативної союзної держави, але Путін намагається встигнути найближчі роки все виписати і схвалити це створення єдиної держави, а насправді Російська Федерація, вона проковтне Білорусі. Ця загроза, вона вже просто вона вже нависла, і всі її бачають. І в цій ситуації Лукашенко десь там спирається, і він же все-таки дійсно, ви сказали, він не підтримує Білорусь на міжнародних майданчиках, не підтримує при голосуваннях Україну, скажімо, щодо засудження окупації, щодо територіальної цілісності української держави, але і не голосує за визнання анексії, спроб анексії з боку Росії. І при цьому Лукашенко все ще намагається хитрувати. Ви вже сказали, що він дійсно сьогодні
під час цього так званого засідання сказав про те, що мовляв, Путін пообіцяв мене взяти з собою до Криму, але от не взяв, і тому я зараз не в Криму. Але ж він потім додав. Він додав таке, що Україна закрила для білоруських літаків своє небо, і ми не можемо тепер попасти до Криму. Блазень, розумієте? Таке хороше українське слово, шут російською. Блазень, бо він дуже чітко розуміється, що якщо б він і хотів би попасти через територію материкової України на тимчасово окуповану територію Криму, на що би ми йому дали би можливість, але не літаком, бо Крим закритий для будь-яких літаків, і тільки росіяни порушують це право. А якщо б він хотів би перетинути кордон там на Чонгарі чи на Каланчику, то зрозуміло, що йому б росіяни не дали б таку можливість, сказали би, чого ти тут прешся, і їдь через Москву. А Лукашенко все-таки поки що, скажімо, тримається тут, розуміючи про те, що якщо він в'їде в Крим, це буде вже все остання крапля перед захопленням Росією Білорусі. Проблема не в Криму чи вже територіальній цілісності, з його боку підтвердження чи дотримання, скажімо, українських правил. Тут уже, якщо Лукашенко попадає в Крим, це означає про те, що вже Москва остаточно вже вступає в Білорусь. Останні місяці, взагалі останній період, він визначається безпрецедентним тиском на кримських татар. Хапають масово, хапають під судами, хапають людей, які, в принципі, нічого не висловлюють. Просто прийшли і стоять. Причому з абсолютно якимись дивакуватими звинуваченнями щодо порушення вимог карантину, запхають людей в переповнені автобуси, де, звісно, ніякі умови, ніякого карантину взагалі не дотримуються. Ми бачимо, що те, що стосується тиску на корінний народ, воно давно вийшло за межі права. Росія навіть не намагається імітувати якісь законні процеси. І от Сполучені Штати закликали Росію як державу-окупанта надати доступ до окупованого Криму Офісу Верховного комісара ОБСЄ у справах національних меншин, а також незалежним міжнародним спостерігачам та СМІ. І отут, пане Рифате, виникає питання. Місія ОБСЄ на Донбасі, в Донецьку, була просто зухвало заблокована. Про це вони повідомляли, що, в принципі, там була загроза дуже серйозна для спостерігачів. Їх не випускали з готелю, були якісь люди, які чатували під готелем, де проживала місія. Всі ці речі небезпечні. І от зараз ми чуємо реакції, до речі, ніякої такої, щоб говорити про реакцію на наражання на небезпеку міжнародних спостерігачів. От зараз ми бачимо заклики впустити. Росія, звісно, не впустить. Чи достатньо цих слів? Тому що в своєму дописі, на який ви послалися в Фейсбуці, ви написали, ви виставили дуже цікаву картинку, де Путін їде рейками через кордон України, просто знесши шлагбаум, а стоять західні політики і кажуть: припиніть, негайно зупиніться, інакше ми висловимо занепокоєння. От те, що зараз всі ці ноти, як ви їх розцінюєте? Ні, от таких вимог, ми дуже дякуємо, що дійсно, що така позиція Сполучених Штатів, але якщо вони лише тільки закликами залишаться, цього всього недостатньо, аби якимсь чином розпочати процес, скажімо так, примусу Росії до того, щоб вона повернулася в межі міжнародного права. Я хочу тут згадати заходи Кримської платформи і на тій тематичній панелі, яка була присвячена питанням, пов'язаним з станом в окупованому Криму, правами людини, правами корінного кримського народу. Наша основна теза від імені Меджлісу кримського народу це була в тому, що просто вже настав час, коли треба з
такого етапу висловлення глибокої стурбованості переходити до етапу практичних заходів, пов'язаних з тією ситуацією в окупованому Криму, навколо окупованого півострову. І от дивіться, от тепер повертаємося до ОБСЄ. Я хочу це просто пояснити, як би ми це вбачали би. Справа в тому, що мандат спеціальної моніторингової комісії ОБСЄ, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, який наданий самою організацією, за це голосували, цей мандат передбачає відвідування членами спеціальної моніторингової місії будь-яких куточків української держави. Крапка. Там До речі, немає... голосувала за нього і Росія в 2014 році. Тут правда ще в тому, що вона потім написала свою особисту думку, але це нікого вже, знаєте, немає якимсь чином зупиняти. Отже, це не тільки тимчасово неконтрольовані райони Донбасу, але і, власне, Крим. Зрозуміло, що Росія не буде допускати місію, спеціальну моніторингову місію в Україні до Криму. Але я можу трошки приподняти завісу от наших таких не публічних заходів. Ми декілька разів попередні роки зустрічалися з керівництвом цієї місії і говорили, але ви можете організувати поїздку до Криму. Ви можете прибути до кордонів, до адміністративної лінії між материковою Україною і тимчасово окупованим Кримським півостровом. І ви можете просто, скажімо, на практиці стикнутися з тим, що російські окупаційні структури не допускають місію ОБСЄ. І це треба робити, говорили ми їм. Але на це поки не наважилося. Ми будемо настоювати на тому, щоб спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні, щоб вона не тільки планувала гіпотетично план відвідування Криму, але щоб вона його намагалися здійснити. І з того моменту, коли російські каральні якісь структури, я не знаю, чи війська, вони стануть на адміністративній лінії і не будуть допускати цю місію з материкової України на іншу частину України, тимчасово окупованої Російською Федерацією, тоді тут будуть виникати інші правові обставини. Це дуже схоже на те, як англійський есмінець він здійснив своє право вільно переміщуватися водами в межах міжнародно встановлених кордонів. І росіяни нічого не змогли зробити, як би вони там не намагалися, я не знаю, там потім щось говорити. Ми маємо кожного дня ставити Росію в таку ситуацію. Ніхто ж не говорить про те, щоб підняти літаки, вибачте мене, там, чи щоб підрозділи військові були спрямовані. Ні. Мова йде про те, щоб міжнародні організації в межах своїх повноважень і їхні структури в межах своїх отриманих мандатів виконували свої місії. А Російська Федерація, якщо вона на це, скажімо, в неї вистачить нахабства чи чогось іншого, хай вона тоді вже в цих нових обставинах поводить себе так, щоб можна було потім задіяти до неї інші правові міжнародні механізми. До речі, так, ми постійно читаємо про те, що на Донбасі спостерігачі не допускаються до певних районів, але це зазначається в офіційних звітах. Так. Щодо Криму ніяких звітів немає про недопущення. Цинізм в Кремлі. Я просто можу сказати, просто переконливо в тому, що ми обов'язково можемо дійти до такого дня, що Кремлі хто скаже, так ви ніколи не хотіли туди попасти, ми ніколи не бачили, щоб ви стукалися там, скажімо, де стоять там наші, там, як вони кажуть, прикордонники. І тому треба не просто теоретично говорити про це, треба робити практичні кроки. А ті, хто, якщо вони будуть спроможні порушувати свої зобов'язання, хай порушують.
Пане Рифате, ще одне питання. Я хотіла почути вашу думку. Останнім часом Володимир Путін поводиться дуже зухвало. От, наприклад, він висловився щодо проходження в Чорне море американського корабля Маунт Ветней. Він сказав про те, що ми можемо подивитися на нього або в бінокль, або в приціл. І сьогодні агенція ТАРС опублікувала, РІА Новини, мені здається, ТАРС і РІА Новини опублікували ще й розшифровку, що Путін мав на увазі, коли це сказав. Тобто він погрожує фактично американському флагману. Чому він це робить? Він дійсно готовий застосувати зброю проти корабля Сполучених Штатів у морі? Ну, мене, можливо, є якесь своє розуміння такої поведінки, але хотів би, щоб тут, можливо, більш висловлювали себе фахівці з медицини, і психіатри, і психологи. Можливо, це є проявлення такої, знаєте, істерії. Істерії, оскільки, як би там не було, але ж він знає тобто Путін набагато знає краще ті глибинні процеси, які загрожують йому всередині Росії. Він набагато знає справжню ситуацію з економікою. І він бачить те, що він не зможе знайти порозуміння, аби якимсь чином далі балансувати з об'єднаним Заходом. Він може десь там знаходити якісь там окремі діалоги з окремими очільниками країн, але перед об'єднаною позицією Заходу він не зможе цього подолати. І можливо, це є проявлення істерії, бо все-таки він і не є вічним, і не тільки щодо фізичного його стану, а з точки зору його політичного життя. Думаю, що це є страх. І ще одне питання, яке я вже наостанок хочу обговорити з вами, хоча воно таке, воно дуже болісне. Мова йде про затримання Нарімана Джеляла та братів Ахметових, а скоріше про реакцію на це затримання. Тому що складається таке враження, що в даному випадку мова ж йде про одного з керівників національних органів влади корінного народу. Мова йде про людину, яка приймала безпосередню участь в Кримській платформі просто буквально за кілька днів до арешту, до цього захоплення, сиділа поруч з світовими лідерами. На ваш погляд, чи достатня реакція? І хотілося б дізнатися, може ви знаєте, чи ведуться перемовини щодо звільнення затриманих? Ви абсолютно праві. Той рівень реакції, хоча так, якщо формально подивитися, нібито всі провідні держави в особі або з речників урядів, або провідних політиків висказалися і потребували, щоб звільнили і Нарімана, і інших затриманих, Асана, Азіза Ахтемових. Але за наслідками все ж воно продовжується, тобто їм продовжили термін ув'язнення. Ми знаємо, що звинувачують їх в здійсненні нібито диверсії. Все це загрожує 20 років ув'язнення. І Наріман, щоб просто всі усвідомлювали ситуації, коли нас частину членів Меджлісу кримськотатарського народу витіснили або заборонили, або засудили, і таким чином потім викинули з Криму. Наріман, я не сказав би один з, я би сказав би найавторитетніший лідер, незважаючи на свою молодість і таке інше. І зрозуміло, що це є дуже таким сильним ударом і по кримськотатарській спільноті, по народові в цілому. І ми ведемо певні взаємодії щодо подальшого, які би вплинули на подальшу долю наших товаришів, і не лише Нарімана, а інших політв'язнів. З деякими урядами є певні
обставини, які з нашої точки зору можуть, вибачте мене, зацікавити Москву. Бо Москві ж ніколи не визначають свою позицію, виходячи з людських цінностей, ті цінності людського життя, цінності здоров'я людини. Вони виходять з інших інтересів. Зараз деякі російські наймити є захопленими в інших країнах. І тобто є можливість сподіватися на, принаймні, спробувати обміняти. Дякую вам, пане Рифате. Використовувати і такі можливості, але поки що немає проблиску такого, я чесно скажу, як є. Дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Я на цьому з вами прощаюся і нагадую вам підписуватися на наші сторіночки в соцмережах, коментувати, а також спостерігати разом з нами за ситуацією в окупованому Криму. На все добре.